Вирок Сергію Одаровичу оголосять наступного тижня. Крапку у справі, яку розглядають останні півтора роки, суддя Шевченківського районного суду Києва Лариса Радуцька мала поставити сьогодні вранці, але для роздумів взяла додатковий час. Оголосити вирок обіцяє у понеділок 22 грудня. Нагадаю, мерові інкримінували незаконне звільнення працівників, перевищення службових повноважень та невиконання рішення суду. За ці гріхи прокурори просили 5 років за ґратами. За час розгляду справи кількість її томів зменшилася у половину. Із 3 статей звинувачення залишилася лише одна – невиконання судових рішень щодо поновлення на посаді 6 працівників мерії.